Так. Атакуючий. Перезарядили. У вас осталося один. Сьогодні ми відпрацьовували штурм будівлі з підходом до будівлі з лісопосадки і захист будівлі. Використовували ми на сьогодні лазертак. Система з лазерними датчиками, які є, знаходяться на жилетах, на чохлі каски. Там лазерний приціл знаходиться на автоматах. І при час пострілу проводиться контакт з датчиками на жилеті або на чохлі каски. На руці у бійця знаходиться прибор, який під час враження попадання лазера на датчик дає імпульс токовий і приходить електричний розряд. П'ять чоловік, група на 12-ту годину. Заняття дуже важливі тим, що все максимально наближено до реальних бойових типу умов. Люди типу тут вчаться на лазертаках, типу в цих боях, типу з того, що як штурмувати правильно, де прикритися, як не отримати поранення. Оця навченість, що зараз тут відбувається, завдяки нашому командуванню, яка нам допомогла, типу, з цим. Люди вбирають в себе ці бойові навички, типу, бо краще отримати зараз, як то кажуть, типу, током по руці, типу, там, де вони бігають, типу, ніж пулю. І вони вже типу, розуміють, де вони неправильно пішли. Вони вже між собою говорять, типу, хто що неправильно зробив.